Це не просто автомобіль. Це високомобільний багатоцільовий колісний транспортний засіб. Він автомобіль-солдат, і деякі його особливості можуть вас шокувати. Військові називають його «Хамві». Але світу він відомий під іншим ім'ям – «Воїн-всюдихід» і просто один із самих брутальних автомобілів у світі – «Хаммер». Автомобіль-солдат. Таке звання носив знаменитий джип «Вілліс», який довгі роки ніс службу в лавах американської армії, герой численних воєн. Чудово справлявся зі своїми обов'язками, але сучасні військові конфлікти змінили армію, і Вілліс з почестями був відправлений на заслужений відпочинок. Армії був потрібен універсальний солдат, новий воїн – позашляховик. Він повинен у всьому перевершувати свого предка, йти по колії танків і бронемашин, і не поступатись їм у подоланні тяжкого бездоріжжя. Він повинен мати хорошу місткість, вантажопідйомність та буксирувати важкі причепи та знаряддя. Він повинен бути міцним, надійним та одним тільки виглядом вселяти повагу і страх. Найголовніше, автомобіль повинен стати надійною опорою для воїна і долати з нею всі труднощі і можливі загрози. Потрібен був новий автомобіль для солдатів. І ось у 1979 році Пентагон оголосив конкурс на проект нового автомобіля для потреб армії. Поборотися за право бути головним позашляховиком США виявили бажання відразу кілька компаній зі своїми проектами, де самими перспективними були три всюдиходи – Chrysler Descents, XM998 та прототип від компанії Lamborghini Баги Чіта. Щоб виявити найсильнішого, всім позашляховикам створили просто такі пекельні умови експлуатації на випробовуваннях. Мета була просто зламати, пошкодити або навіть знищити їх якнайшвидше. Вони мають показати слабкі сторони кожного з них. Вони проходили автомобільне пекло. Після півроку випробовувань було виявлено переможця. Самим витривалим, підготовленим до бездоріжжя та відповідно іншим численним вимогам, став позашляховик від компанії M-General XM998. Військові були від нього в захваті. XM998 набагато перевищував інші позашляховики. З цього моменту починається шлях знаменитого всюдихода. Проект автомобіля називався «Високомобільний багатоцільовий колісний транспортний засіб». Не дуже зручний у вимові. Погодьтесь, якщо так називати автомобіль, то основними травмами в армії були б вивихи щелепи. Військові скоротили все до абревіатури та назвали новобранця просто «Хамві». Давайте розберемось, за рахунок чого виграв «Хамві» у своїх конкурентів. Чим він підкорив серця суворих вояк? Цей позашляховик у ті роки був справжнім технологічним шедевром. І ось чому. Основою всьому була рама. На раму встановлювався кузов, який максимально було полегшено. Виготовлявся з алюмінію. Двигун був дизельний, 6,2 літри, V8 на 160 кінських сил та 4-ступінчата автоматична коробка передач. Повний привід був постійним з можливістю блокування центрального диференціала. Кліренс «Хамві» становив вражаючі 406 мм. Такий дорожній просвіт досягався за рахунок колісних редукторів планетарного типу і повністю незалежною підвіскою. У позашляховика відсутній передній звіз, тому можна виконувати майже акробатичні трюки. Він може викарабкатись на вертикальну стіну за вишки до 60 см або зробити ось так. Глибока водойма теж не проблема. Важливі елементи повністю герметичні, подолати брід глибиною в 76 см – це легко. Одним з вимог до військового позашляховика при відборі звучало як: авто повинно пересуватись по глибокій і широкій танковій колії,
Саме тому Хамві має ширину більше 2 метрів, і це дозволило максимально рознести колеса. І в поєднанні з величезним дорожнім просвітом позашляховик має можливість рухатись слідом за танками, не поступаючись їм у прохідності. Також для покращення прохідності по слабких ґрунтах та збільшення живучості автомобіля у бойових діях позашляховик оснащується системою підкачування тиску в шинах. Підвищити чи знизити тиск у шинах можна, не виходячи із салону, навіть якщо колесо буде прострілено в кількох місцях. Дана система буде підкачувати його до тих пір, поки вистачить їй можливостей. Позашляховик зобов'язаний якомога довше залишатися на ходу, щоб вивести солдатів з-під обстрілу. А ось як доставляють військові позашляховики на значну відстань. Десантування позашляховика – це особлива процедура. Хамві може бути доставлений до місця бойових дій вертольотами. Але найефективніше це виглядає при десантуванні з літака. З 1984 року в армії США почали надходити численні модифікації позашляховика. Розвідувальний автомобіль, санітарний, командно-штабний, рухомий пункт зв'язку, вантажний автомобіль, буксирувальник причепа. Універсальність платформи цього позашляховика вражає. Існують варіанти на тему бронювання від легкої навісної кевларової броні до важких варіантів зі сталевими пластинами і куленепробивним склом. Хамві і так далеко не пушинка, навіть у так званій мінімальній комплектації, без бронювання, з простим брезентовим верхом і такими ж брезентовими дверима. Він важить 2 тонни 400 кілограм. А броньовані та сильно озброєні версії взагалі можуть перевищувати позначку у 4,5 тонни. Оснащувався універсальний солдат кулеметом М60, важким кулеметом М2, ракетним комплексом «Стінгрей», протитанковим ракетним комплексом «Хелфайр», ракетним комплексом «ТОЛ», 25-мм зенітною гарматою М242 та ще з півсотні варіацій на тему «Озброєний до зубів». Армія США отримала свого універсального солдата. І ось у 1989 році Хамві вперше беруть участь у тому, для чого був народжений. 5-денний військовий конфлікт у Панамі був для позашляховика бойовим хрещенням. Справжній бойовий досвід він придбав у війні 1990 року в Перській затоці, та операція називалась «Буря в пустелі» та освітлювалась телевізійними каналами по всьому світу. Практично з кожним репортажем – змість бойових дій. У кадрі мелькав монстроподібний позашляховик. Його грізний вигляд вселяв повагу. Не дивно, що після такої реклами багато хто жадав придбати це диво техніки собі у володіння. Одним із таких спраглих був сам Арнольд Шварценеггер. Він був шокований брутальністю військового всюдихода і закидував проханнями компанію General Motors продати йому цей позашляховик. Хамві не вироблявся для цивільних, але Арнольда це не зупинило. Він довго і вперто переконує інженерів у вигідності випуску цивільної версії, і це спрацювало. Проаналізувавши ринок та побачивши, що у Хамві з'явилась величезна кількість фанатів по всьому світу, компанія здалась. І на нестримну радість потенційних власників у 1992 році був налагоджений випуск цивільної версії. Ну і як ви думаєте, кому дістався перший екземпляр? Так, щасливим власником став Арнольд Шварценеггер. Автомобіль багатьох просто підкорив своєю харизмою, неймовірною брутальністю. І ось ми плавно підходимо до того моменту, чому у всьому світі цей позашляховик називають «Хамером». Справа в тому, що ім'я Хамві він отримав від військових. А ось коли вийшла цивільна версія, з'явилась потреба якось розділяти військову та цивільну модель. Так, якщо військовий позашляховик називався Хамві, то вже цивільна модель отримала ім'я Хамер, що перекладається як молоток. Військовий Хамві від цивільного Хамера практично нічим не відрізняється. Звичайно, всередині з'явились зручні шкіряні сидіння,
приємна обшивка салону, клімат-контроль, мультимедійна система. Хаммер оснащувався більш потужними дизельними та бензиновими двигунами. Якщо військовий позашляховик до сотні розганявся за 18 секунд, то цивільна версія була потужнішою і могла прискорюватись до сотні за 13 секунд. В цілому, з технічної частини, це залишався військовий всудихід з величезним запасом міцності та неймовірною прохідністю. А ось для відданого фаната цього позашляховика Арнольда Шварценеггера був створений електричний «Хаммер» потужністю 490 кінських сил, з запасом ходу 300 кілометрів. Слід зазначити, що в гаражі залізного Арні стояло як мінімум 7 «Хаммерів» різних моделей та комплектацій. Та випускались молодші моделі, які називались «Хаммер H2», «Хаммер H3». Вони в роки кризи не змогли врятувати компанію від збитків, та у 2010 році сталося найстрашніше. 24 лютого General Motors припиняє випуск «Хаммер». Бренд «Хаммер» підлягає ліквідації. Та вже рівно через 12 років, 24 лютого, Хамві знову в строю та в центрі новинного світу. With Ukrainian armed forces, soldiers still inside. Він допомагає боротись із злим окупантом, зберігаючи життя та здоров'я нашим захисникам.